Друзья, всем привет, дорогие подписчики, серферы, бездельники. И сразу перейдем к ключевой теме, теме медицины, потому что тема медицины сегодня ключевая из-за того, что коронавирус пришел в Украину. И я пригласил Анатолия Якименко, с которым мы уже пару бесед провели относительно состояния медицины. И вот оно как раз очень хорошо увязывается. Ту картину, которую Анатолий дал последний, особенно в последний раз, очень нелицеприятного состояния украинского здравоохранения. Вот сейчас оно будет тестироваться в самых экстремальных условиях, которые только могут быть. Потому что такие тесты проходят все системы здравоохранения в мире на сегодняшний момент. И мы видим, кто-то проходит хорошо, как Китай. Ну, в Китае, то, что показывает Китай, это, наверное, вообще экстраординарные меры, которые были приняты экстраординарным государством. И, в общем-то, это такой топовый левел, топовый уровень, как можно разрулить такую сложную ситуацию. Потому что если бы они это не сделали, то там аналитики делали расчеты, уже счет бы шел на десятки миллионов инфицированных и где-то миллион-полтора умерших от коронавируса. Но мы видим, как у нас под боком в Италии происходит тоже всплеск, и уже более 10 тысяч заболевших. Счет идет на тысячи уже по странам Европы. Сегодня заболела коронавирусом министр здравоохранения Великобритании. То есть, ну, в общем-то, уже трудно говорить о том, что, как, помнишь, Лиза Богуцкая написала, что это все фигня, заговор масонов, там, это, в общем, раздувает. Вот. И вот тест для украинского здравоохранения сейчас будет самое, что ни на есть серьезное. И Украина, она выглядит какой-то такой тихой гаванью, вообще постсовок выглядит такой тихой гаванью на фоне всего вот этого хаоса в северном полушарии, который вызвал коронавирус. На твой взгляд, вот что реально сейчас происходит с коронавирусом в Украине, насколько наша система, она в принципе способна как-то вот решить эту проблему? Дивись, давай ми почнемо з ключового слова «тест». Ти сказав, що це тестування системи. Насправді дуже правильний такий посил, тому що у нас взагалі ми звикли до того, що нас привчали останніх там, не знаю, років там, 20 чи скільки, що інтегральними показниками ефективності системи охорони здоров'я є два показника – материнська смертність і дитяча смертність малюкова дітей до року. Так? Чомусь у нас так скромно виводили за дужки реакцію на епідемічні заходи і здатність реагувати держави на загрози епідеміологічні. А це насправді дуже серйозний теж інтегральний показник, і в нашій країні він насправді досить важко вимірюється. Я пам'ятаю, як у 2012 рік, я брав інтерв'ю у Володимира Ісаковича Медведя, і у нас була звичайна статистика, ти пам'ятаєш, це був у нас свиний грип H1N1, 2009 рік, і у нас, по-моєму, більше тисячі людей померло від пневмонії. Це пневмотропний вірус. І як це відобразилося, наприклад, на показнику материнської смертності, той, який підносили і показували. Це відобразилося досить серйозно. Я одразу так пригадую, в абсолютних цифрах у нас померло 80 вагітних або жінок після пологів до 42 днів. Як це відобразилось на показнику, тому що він вимірюється на 100 тисяч новонароджених, якщо у нас було порядка 12-16 материнська смертність на 100 тисяч, то ми отримали, якщо я не помиляюсь, 26. В Європі взагалі показник 3-4-6. Ми і так більше, ніж в Європі, йдемо 12. Тобто, що тепер ми повертаємося до питання коронавірусу. Його насправді досить складно вимірювати, тому що немає діагностики. І ми будемо рахувати, скажімо так, або тестувати нашу систему по кількості померлих. Що не вдасться приховати, ось по тому ми будемо і судити, як наша система спрацювала. Будуть приховані речі однозначно. Тобто не все потрапить в статистику. Мені на той час довелося спілкуватися з академіком Зербіно. Я брав теж у нього інтерв'ю по роботі. Він тоді знаходився в Конча-Заспі. Він при мені телефонував до себе у Львів, тому що він сам з Львова, Дмитро Дионисович, патанатом. І йому доповідали в режимі такому оперативному, скільки було секцій. І насправді картина виглядала, на мою думку, з того, що я навіть отак от чув, значно серйозніше, ніж нам подавали.
Тобто ми будемо не мати точну статистику, ми повинні це розуміти, оцю річ. Звичайно, ну, про готовність говорити взагалі неможливо, тому що все починається, ну, давайте, давай почнемо з діагностики, так? От нам, я бачив, поширення було на Фейсбуці стосовно експрес-тестів. І потім ще є більш точні тести, ПЦР, а українською це буде ПЛР, полімеразна ланцюгова реакція. Її достовірність значно вища, але теж не 100%. Експрес-тести, ми повинні всі розуміти, вони, м'яко кажучи, не дотягують навіть до ПЛР, і багато є гіпердіагностики. Вони нічого не вирішують, плюс вони, ти правильно абсолютно помітив, їх і інші люди обурюються, що вони закуплені по 300 гривень, і люди повинні купити. Мало того, що для багатьох людей, а найбільш нас цікавлять люди похилого віку, пенсіонери, для них це 300 гривень – це велика сума, плюс вона нічого не вирішує. Це навіть, ну, умовно сигнальний тест, ми будемо казати. Наступна річ – тестування систем. Ми прийшли етап реформи первинного рівня. У нас покладалися функціональні обов'язки на лікаря, сімейного лікаря. Давай от просто змоделюємо ситуацію. Починаємо з самого початку. Навантаження на лікаря було до реформи 1500 в містах і 1200 в сільській місцевості. Сьогодні це 2000 і більше підписантів декларацій. У нас і причим опція відвідування на дому. Вона знімається. Перша річ. Людина захворіла, заразилася, так? Де вона перебуває? Звичайно, в домашніх умовах. Який контроль? По телефону? Я даю 100% гарантію, що в період епідемії масових захворювань лікар з прийому не зможе відповідати на дзвінки. Наступна річ. Як бабуся чи людина навіть там середнього віку буде оцінювати свій власний стан. Тому що ключова річ тут, от в цій ситуації, це вчасно, людина повинна сама віддиференціювати, чи в неї гострий ГРВІ, чи це грип, чи це коронавірусна інфекція. Щоб ти розумів. Тобто, будуть, звичайно, бюлетні, будуть якісь передачі, будуть пояснювати. Але, як працювала система до цього? Ну, медсестра, в крайньому випадку, залучались масово студенти під час епідемії. Я сам ходив по таких обходах, будучи на 5-6 курсі. Цього було достатньо для того, щоб провести диференційну діагностику і повідомити. Головна задача – не пропустити той момент, коли людину треба госпіталізувати. Коли це пневмонія, так, її потрібно госпіталізувати. Це дуже великий обсяг і об'єм роботи. Тоді було 1500 на одного дільничного терапевта, сьогодні 2000 і більше. Причому реальних. Тоді це 1500 просто тих, хто прописаний. В зв'язку з тим, що інститут прописки у нас був скасований, масова міграція, вони вирішили в такий спосіб перепровірити скільки, але плюс ще нав'язали, але реальних людей, а не прописаних. Тобто навантаження на лікаря збільшилось вдвічі. Хто буде цю роботу виконувати і хто буде приймати ключове рішення по диференційній діагностиці, чим це буде робитися? І як буде, ну от, хто буде приймати рішення, коли людину дійсно треба перевести в стаціонар? Одна із причин летальності і смертності, окрім того, що всі піднімають питання апаратів штучної вентиляції легенів, ЕКМО, їх не вистачає, оксигенаторів, хто буде оцей момент відслідковувати по вчасній госпіталізації? Угу. Пропускається момент, окрім того, що не вистачає апаратури, пропускають, пізно доставляють в лікарні. Оце ключовий такий біч. Це до того був 2009 рік, 2012 рік. Я хотів би тепер по коронавірусу, по питаннях там конспірологічних теорій, паніки, це важлива річ. Дуже у нас зараз, ну, люблять, ну, цю діло, значить, роздувати. Ти згадував там Лізу Богуцьку і так далі. Ну, я зупинився на дуже простій версії. Китай – це природний резервуар пневмотропних вірусів, інфекцій. Китай не перший раз
зустрічається з такими викликами. 2002-2003 рік, а потім 2012 рік. Всього там ніби є цих коронавірусів 39 там, чи 32 загрозливих для людини. Загрозу для людини представляють 6. По-моєму, це 7-й вид, 7-й штам. Ось він такий. Ну, говорити про те, ну, у нас кажуть, що от, давайте звернемо увагу стосовно, от, ну, добре, ну, я так, в лапках добре кажу, що зараз в Британії вже захворів міністр, тому що навіть казали, що зверніть увагу, не є вогнищем у нас там Сполучені Штати, Австралія, Велика Британія, а Італія, так, там Китай, заговор, значить, що це з лабораторії, хтось, щось. Дуже сильно звертають увагу на швидкість розшифровки геному вірусу. Мовляв, Китай уже знав, що це якось хтось щось завіз. Залишимо, винесемо за дужки цю річ. Прості речі. Природний резервуар інфекції Китаю, плюс особливості, напевне, там, кулінарних звичок. Це, ну, насправді, так, має значення. Так, вони їдять все. І ми підводимо от ключову річ. Україна, як мінімум, є заручником кулінарної культури Китаю. Тобто, так, ми заходимо до таких речей. І це не є там якісь спеціальні... Тому що у нас же ж можуть дійти до того, що у нас зараз земельна реформа, а населення у нас теж вже досить похилого віку, сільське населення не захищене, мовляв, що це спеціальна там... спланована акція там ворогів для того, щоб зачистити там сільське населення, ну і всю землю там відібрати. Це, я думаю, все-таки інша історія. Ми не будемо теж таку конспірологію якби тут розвивати. 100%. Да, тобто зупинимось на таких от дуже простих, зрозумілих речах, які стосуються, ну, от такого моменту. І, ну, стосовно тестування системи, ми можемо говорити, звичайно, про епідзаходи і про санітарно-епідеміологічну службу. Зараз це теж дуже тема актуальна, її полюбляють обговорювати. Уляна Супрун, 16 годин назад я дивився її пост, вона висловилася проти відновлення санітарно-епідеміологічної служби, санепідслужби. Вона пропонує там в Америці якийсь еквівалент CDS, у нас Центр громадського здоров'я. Я хочу сказати, що взагалі це надзвичайно складна і серйозна тема. Я категоричний противник скасування санепідслужби. Це була неправильна дія. Єдине, що я хочу сказати, що не праві всі в цій ситуації і частково праві, в тому числі і Супрун. Тому що ми повинні розуміти, от десь я читав, Наталі Безмен написала, по-моєму, в себе на сторінці фейсбучній, лікарі Уханю давали клятву компартії, що вони будуть, покладуть своє життя на боротьбу з коронавірусом. Епідеміологи, інфекціоністи і так далі. Просто введення посади головного державного санітарного лікаря в особі Віктора Ляшка це не відновлення санітарно-епідеміологічної служби. Навіть відновлення всієї вертикалі, про яку говорить сьогодні у нас новий міністр, це не відновлення санепідслужби. Справа в тому, що санепідслужба – це надбудова. Якщо ми будемо користуватися базисом, який ми вчили на суспільних науках чи в школі, я думаю, ти застав, базисом це є нормативно-ціннісні комплекси. В Радянському Союзі це моральний кодекс будівника комунізму. Ці люди мислять інакше. Я як людина, яка прийшла з лікувальної справи і 2 роки попрацювала в СЕС, ну так сталося, я зразу зрозумів різницю. Тобто це ще люди закладені компартією насправді, і вони мислили масштабами країни для людини, і у них специфічне гуманістичне мислення. Лікувальники не володіють таким мисленням, я зразу кажу. Це більше ремісники, люди. І ці люди не виховуються виключно медичною освітою. Якщо ти вивчиш всі віруси, всі типи, штами, і вивчиш всі бактерії, ти не станеш епідеміологом і інфекціоністом. Що стосується Сполучених Штатів, чи FDA, чи CDC,
Я думаю, що ми можемо говорити про християнську етику, якісь такі речі. Це теж тобто одних медичних знань цього мало. На виклик, перед яким ми стоїмо сьогодні, інституційний виклик, в тому числі, як нам побудувати нову протиепідемічну службу в умовах багатопартійності, а фактично відсутності будь-яких партій, ідеології, ідей і морально-ціннісних орієнтирів. Тобто у нас ми перейшли давно вже в якусь гібридну комерціалізовану охорону здоров'я. Людина, яка позиціонує себе епідеміологом чи інфекціоністом, вона взагалі, на мою думку, не має права вступати в стосунки, тим більше публічно, з фармфірмами. Взагалі, ніколи. Тобто інакше ніякого рівня довіри не буде до слів цих людей. У нас тому ігноруються протиепідемічні заходи, заклики щеплюватись, там лікуватись, дотримуватись таких речей. Даже вот сейчас Кличко сегодня ввел карантин в Киеве. И я вот читаю комментарии у себя в Фейсбуке, там и в Ютубе я ролик записал. Я поддержал эту инициативу. Сразу. Я погоджусь. Вот. И меня что поразило, что много здравомыслящих людей начинают говорить о том, что да зачем это нужно, это уже поздно, уже они наверняка здесь, и поэтому мы только себе там ухудшим жизнь. И у меня просто волосы дымом стоят, потому что это же логика. То есть если вирус это требует, зависит от контактов между людьми, то уменьшение количества контактов уже автоматически уменьшает вероятность того, что вирус будет быстро распространяться. То есть он как минимум замедлится, он, возможно, не остановится, но он как минимум замедлится в распространении, и власть получает, и система здравоохранения получает какую-то фору хотя бы. Ну, вірно підмічено, я розумію твоє здивування стосовно реакції значної частини суспільства. Воно не розуміє цього, воно не розуміє небезпеки, крім того, воно дезорієнтоване і не вірить. Це дуже небезпечна річ взагалі. Коли соціум так реагує і вважає, що це зайві речі, і люди, які оголошують карантин, вони ж не мають довіри відповідної. Ми теж повинні це розуміти. І тому така річ, що я можу сказати, якщо ми згадаємо, зробимо таку аналогію чи метафору. Герман Греф, керівник Сбербанку, колись сказав, реагуючи на падіння цін на нафту 2015 року, сказав, що ера нафти у нас закінчилася. Це так, як кам'яний вік закінчився, не тому, що закінчилося каміння. У нас чомусь подумали, що протиепідемічні заходи не потрібні, тому що закінчилися епідемії. По-перше, епідемії не закінчилися, а ми повинні визнати, що ми взагалі нечесні самі з собою. Навіть недавня епідемія кору, яка була, так? Вона була дуже серйозна, вона не була оголошена. У нас масові відбувають речі, які у туберкульоз. Нас... Так, абсолютно вірно. Не візуалізуються, так? Ми дізжилися до того, що у нас промисловий ботулізм був зафіксований. Єдине, що я хочу сказати, я не можу все вішати, звичайно, на Уляну Супрун, тому що питання ліквідації санітарно-епідеміологічної служби відбулося ще при Азарові, це 2012 рік. Дві юридичних особи були розділені, лабораторні центри, вони відокремились без фінансування. Те, що мені казали, те, що я консультувався з своїм там другом, який закінчив Пітерський СанГІК і в Вінниці працював головним державним санітарним лікарем, потім області, сказав, що це дуже шкідлива взагалі річ. І інституційно багато нанесено ударів. І що ключова річ? З 2020 року або з 2021 року лабораторні центри переходять на самоокупність. Ти можеш собі уявити. І якщо сьогодні Держспоживпрод, там якась служба зараз називається, та, що там перейменувалась, звертається до лабораторних центрів з метою їх підтримати і якимось чином верифікувати лабораторні діагнози там, чи ще щось, вони відповідають відмовою, у них немає коштів на реактиви, на багато речей. Так? Плюс немає внутрішнього пейсмейкера або драйвера, водія ритму. Тобто вони залишилися без людей, які дають їм завдання. Чим вони займаються зараз, досить складно сказати. Це серйозна річ. Наступна, були постійно діючі комісії. Сьогодні вони скасовані. Причому комісія, зараз я точно скажу, як вона називається, надзвичайних протиепідемічних комісій в областях.
Зараз тільки є одна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, працює дуже мляво. Ми всі розуміємо, що справа не в комісіях, звичайно, а справа в ресурсах. Але навіть той факт, що раніше оця постійно діюча комісія, яка працювала по протиепідемічних заходах, вона завжди очолювалася як мінімум заступником голови РАЙ Держадміністрації або облдержадміністрації. Тобто це серйозний був достатньо рівень, і контроль був, хоч щось якось там імітувалося. Тобто, ну, ми повинні розуміти також і інституційні серйозні проблеми, які у нас відбулися в зв'язку. Тобто, якщо підвести підсумок, тестування нашої системи. Так? Ну, ми не проходимо цей тест. Важлива річ, і на яку всі реагують. Чому так Китай відреагував на цю інфекцію, на цей виклик? Ми бачимо, люди всі в спецформі, безпрецедентні заходи, обробка там вулиць і так далі. В Україні ми цього не бачили і не побачимо. Моя точка зору суб'єктивна. Китай чітко розуміє економічні втрати. Працююча економіка, працююче населення. А велика скупченість, і вони розуміють, що це для них буде, ну, катастрофічно. Ну, я ж сказав, що цих заходів, то це десятки мільйонів заходів. Чому Італія так реагує? Італія з двох причин реагує. Вона відрізняється від Китаю. Моя точка зору суб'єктивна. Окрім того, що Італія чітко розуміє економічні наслідки, у Італії, звичайно, італійського уряду і істеблішменту політичного є почуття до свого народу, емпатія. Тобто вони також переживають за своїх людей, щоб вони не вмирали, незалежності від віку. А наша країна особлива. Моя точка зору. У нас ми цього не побачимо, тому що з економічної точки зору ми тут теж не потрібні нікому практично. Ну, ніяких втрат ніхто особливо не відчуває. І ніхто не буде нас жаліти. Померли так померли. Менше трошки стало. Там, ну, в принципі, до речі, зараз активно запускається така теза, що це нічим не страшніше, ніж там грип чи туберкульоз. Я тебе перебив, я вже говорю як інформаційщик, як медичник, я чітко бачу останні два дня, пішов посил, що от посмотрите, яке кількість больних туберкульозом, от посмотрите, яке кількість больних СПІДом, а що ж ви раніше не задумались, а що ж ви тут? І ще ключова річ, мовляв, гинуть старші люди. Люди 70+, у них зменшений імунітет, наводять завжди такі маніпулятивні приклади, наприклад, структури померлих там в Італії, що померли люди, яким за 70 років. Да. Типу. Сам італьянці шутять, що це заказав пенсійний фонд. Так. Тобто, подумаєш, там 100 бабусь ми втратимо. Ну, яка, типа, от, а діти там не хворіють і так далі. Тому і такі речі теж є. І, такі наші реалії, і ми тут, я взагалі не знаю, які наші мотиви в плані, тут тільки інстинкт самозбереження, розрахунок на нас самих, тому що держава про нас точно не потурбується, і система не готова, і коли буде готова, мені невідомо. Давай тогда перейдем чуть другую тему, которая связана с тем, что на днях в Киеве были протесты медиков, связанные с запуском вот этой новой, следующей волны реформы, которая начнется, так называемой медицинской реформы, которая начнется с 1 квітня. Там, да? Вот. И вот скажи, на фоне вот этого коронавируса и на фоне того, что многие начинают осознавать, что медицинская реформа в таком виде, она может нанести катастрофический удар вообще, возможно, окончательный удар по системе здравоохранения, вот как ты оцениваешь результаты вот этой вот акции протеста, которую попытались провести медики? Что нам показало? Дивись, загалом я акцію оцінюю позитивно, я сам приймав в ній участь в цій акції, вона виміряла протестний потенціал раз. Він невисокий, я зразу хочу сказати. Ще є запасу, можливо, на одну акцію там, і так далі. Це не більше того. Акція, дивись, яка ситуація взагалі стосовно хто? Дві групи я поділяю тут зацікавлених осіб, стейкхолдерів, як зараз можна казати. Передусім, це істеблішмент медичний, медична еліта. Вона чітко зрозуміла свою урон свій, який вона понесе. Тому що реально вона зрозуміла, що без бюджетних коштів
ніхто не виживе. Такого не може бути. І це, з одного боку, реакція була людей, які очолюють інститути Національної академії медичних наук України, інші інститути, великі лікувальні заклади. Вони відчули чітко небезпеку і зрозуміли, що вони просто-напросто збанкрутіють, і їх там в концесію віддадуть і так далі, тому що закон про концесію вже прийнятий в жовтні місяці 2019 року. І тут зіграла несподіванка, відбулася чомусь якось медсестри виявили ініціативу. Я взагалі не очікував. Для мене це приємна несподіванка. І вони зрозуміли, що їх обманюють. Тому що їм довго обіцяли підвищення заробітної плати. Вони все чекали. Ця реформа не передбачала нічого для вторинного рівня взагалі. Це, в принципі, ніхто ніколи не чув ніяких конкретики зарплат. І я думаю, що таке негласне відбулося об'єднання між елітою і там середнім медичним персоналом. Я його не можу назвати середнім класом, бо це взагалі жебраки, в принципі. І це якимось чином використано було для того, щоб відставити міністра охорони здоров'я. Тому що навіть якби уряд знайшов відставку, я думаю, що Зоряну Скалецьку прибирали, тому що багато претензій. Причому треба розуміти, що це було зроблено і зробилося до 1 квітня. Це говорить про те, що тупік. Сам факт призначення на посаду міністра Іллі Миколайовича Ємця, людини з там 2010 року, яка в принципі ніколи не займалася реформою, говорить про те, що це тупікова гілка еволюції взагалі. Реформу треба робити великий загальнонаціональний якийсь, я не знаю, круглий стіл і чесно всім розбиратися в цій ситуації, тому що зараз прийнята проста у них, як завжди, ну, типова українська поведінка. Використати ситуацію для досягнення якихось своїх приватних інтересів, якихось дрібничок. Що хоче зробити зараз медична еліта? Чому піднялося знову на щит питання страхування? Через оцю риторику хочуть актуалізувати проблему тарифів. Оці неадекватні тарифи, які оголосила Національна служба здоров'я України, вони насправді неадекватні і вони хочуть повідомити тарифів, але цього всього не буде. Ці тарифи ніхто не сприйме, тому що інституційна неоформленість, це важливо розуміти, повинні бути професійні асоціації. Уже 10 разів у нас вже рахувалися тарифи, ці тарифи ніхто не приймає. Міністерство каже, що вони завищені, а якщо міністерство спускає свої, то професійна спільнота каже, що вони занижені. І вихід з цієї ситуації міг би бути. Я був прихильником і залишаюся часткової приватизації медичних закладів в обласних центрах. Їх насправді багато. І це зовсім інша ситуація. Це не комерційна така чистого роду приватизація. Це приватизація медичними колективами для того, щоб створити суб'єкт для перемовин з урядом по питанню тарифів. Професійні асоціації мають бути. Треба виокремити правих. От, в принципі, ця акція, вона профспілкова. У тебе був от Михайло Чаплига, це йде під його, я так розумію, гідою. Це дуже, дуже позитивна, правильна річ, я підтримую цю, але це лівий рух. Так? Ця акція показала, що, в принципі, у нас немає в країні, в медицині ні правих, ні лівих. Я хочу, до речі, політологічний аспект окреслити. І праві, і ліві, вони мають спільний знаменник. Для них є цінністю гідність і свобода. Просто праві здатні битися самостійно. Це сильні, захищати свої права. Вони створюють гільдії цеха, вони створюють робочі місця. Їх менше. А ліві – це люди, теж для них цінність, гідність і свобода, але вони слабкі по природі. І вони можуть тільки колективно, вони створюють профспілки. От ми повинні ці речі розуміти. Вертаючись до запитання стосовно, що показала ця акція? Акція протесту в політологічному сенсі. Дуже мало лівих в охороні здоров'я, дуже мало правих. Дуже мало.
а в принципі сама система створюється і не лівими, і не правими, а людьми, які вже можуть бути над лівими і правими і відображати загальний суспільний інтерес або, як кажуть, суспільне благо. Не люблять це вислів чомусь політологи, але насправді система охорони здоров'я не створюється не лівими правими, а тим більше не баригами. Не треба плутати бариг з правими. Це різні речі. Оце от момент. Я не хочу прізвище називати, але я думаю, натяк зрозуміють всі, про кого я веду. Ну, це якщо так от коротко відповісти на запитання стосовно акції. Говорити можна багато, звичайно. Добре, давай, мабуть, на цьому закінчимо. В принципі, ми час майже вичерпали. Я думаю, що ми ще не один раз будемо про це розмовляти, про реформу. Про цю медицинську. І дякуємо Анатолію Якименко про за те, що, як завжди, дуже розлого і так фундаментально розповів про важкі речі, але їх треба знати. Так, теж дякую. Да. Да, на цьому закінчимо. До побачення. Предохраняйтесь. Мойте руки. Как там эта бабушка из Италии? Она в Италии сделали, в Инстаграме есть этот ролик, советую всем посмотреть. Бабушка гениально просто показала. Хотя на самом деле это как раз пример государственной политики, потому что это сделали на канале Берлускони, это сделали именно сознательно, медийщики очень хорошо поработали. Там бабушка на примере работы с внуками показала, как нужно предохраняться в условиях коронавируса. Как чихать, как мыть руки. Вот это пример государственного политики, государственного подхода. Весело, с юмором, но в то же время о серьезных вещах, которые каждый гражданин должен осознать. Вот. Ну, в общем, относитесь серьезно к происходящему. Так. И помните, что никто, кроме нас самих, в нашем государстве о нас не позаботится. Так, абсолютно верный вывод. До побачення.